Сьогодні наш вікенд пройде на Кремінщині. Цей регіон Луганської області нібито створений для відпочинку. Під площею лісу тут знаходиться 43 тисячі гектарів землі. І не дарма Кремінщину називають легенями Донбасу. А ще Кремінщину називають невеличкою Швейцарією. Сюди варто приїхати навіть заради того, щоб прогулятися по заповідним лісам та подихати сосновим повітрям. Ми обов'язково це зробимо сьогодні. Але наша перша зупинка відбудеться кілометрів за 10 до районного центру. Саме тут, у мальовничому селі Варварівка, розташований Свято-Іллінський чоловічий монастир. І саме тут пройде наша перша екскурсія Кремінщиною. Церков, присвячена пророку Божому Ілія, за деякими даними була створена у 1861 році. Служби неї проводилися приблизно до 30-х років ХХ століття. А потім, у роки радянського атеїзму, церкву було зачинено. Тут розташували зерносховище. Із часом церков просто почала руйнуватися, а наприкінці 80-х років у неприглядному стані храм було віддано парафіянам. Коли прийшов у 2001 році настоятель храму, нинішній наш намісник, архімандрит Іосаф, то храм, звісно, був в плачевному стані. Все було обложено совєтською пліткою, вона падала, багато пришлось делать многие годы. Но несмотря на небольшой период времени, вы видите, какой сейчас храм, что там идет богослужение, преобразовано, много сделано строительство, восстановлена колокольня, перекрыта крыша, купола поменены. И сейчас возносится молитва в этом храме. За решением Синода Украинской Православной Церкви 10 лютого 2005 року при Свято-Іллінському храмі було створено чоловічий монастир. Зараз тут мешкають 10 ченців. День тут розпочинається о 6 ранку з ранкової служби. Молитви лунають цілий день. Ченці моляться та працюють. У кожного своє послушенство. Хтось працює у просфорні, хтось у трапезній, на пасіці, на городах. При монастирі є своє невеличке свічне виробництво. Монастир забезпечує себе сам. Бо, як кажуть, у ченця є два крила, щоб злітати вище і вище. Щоденна праця та молитва. За кілька років монастир перетворився, і всі, хто приходять сюди, можуть побачити його величність та красу та помолитися від щирого серця у намоленому місці. Есть очень много икон, которые содержат в себе капсулу с частицей мощей угодника Божия. Это такие, например, как вот мощи, частица мощей святого пророка Предтечи и Крестителя Иоанна, святого апостола Андрея Первозванного, великомученика и целителя Пантелеимона, святителя Николая, ну и многие-многие другие. У нас мощей очень много частиц. У храме находится чудотворная икона Божьей Матери. Віруючі моляться їй, замовляють молебни. А коли по прихильності Божої бажане здійсняється, приносять, як подяку, свої коштовності та прикраси. Прийшов чоловік один, состоятельний, і говорить: «Батюшка, у мене є троє дітей, четвертий вот должно родиться». І говорять, що на УЗІ показала мальчик, а я так хочу дівчинку. Говорить, якщо вот мені Господь пошлє дівчинку, я пожертвую вот золотой браслет. Он остался, помолились, отец Спиридон молился, возглавлял молебен. И он впоследствии принес и подарил иконе Божьей Матери золотой браслет. И одна женщина совершенно была слепая из нашей Луганской области. Но когда она помолилась, приехала у нас, побыла у иконы, она немножко стала лучше видеть. Поруч із храмом знаходиться цілюще джерело. Джерело освячене на честь Казанської ікони Божої Матері. Прочани приїжджають сюди зі всіх куточків України для зцілення від душевних та фізичних хвороб. Кожен праздник Божої Матері в честь Казанської, це 4 ноября і 21 июля, ми совершаємо після богослужіння хрестний ход на цей істочник, там совершається водосвятний молебен,
освящается вода, берут люди воду, окропляются этой водой, и мы возвращаемся к крестным ходам в храм. Одна женщина, приехавшая сюда во второй или в третий раз, рассказала нашему наместнику такую историю, что она была онкобольная, и употребляв эту воду, она впоследствии избавилась от опухоли. День і ніч лунає у храмі молитва за людство, за парафіян та прочан, що приїжджають сюди із подяками та проханнями. Іноді треба просто кинути все і присвятити лише один день своїй душі і приїхати до монастиря. Тут всім раді, вас вислухають і допоможуть. Ми приймаємо кожного чоловіка, а насчет того, достатньо для одного дня, для деяких людей достатньо одної даже секунды, когда он заходит в храм, у него в душе все преображается. Он не может больше, например, находиться где-то. Он приходит в монастырь или переезжает даже, вот некоторые люди переезжают даже жить в наше село. Небольшое количество людей мы даже оставляем на ночлег. Перед тем, как мы покинули монастырь, нам подарували на згадку ось такі сувеніри. Вони будуть нагадувати нам про цю подорож і благодатне місце на Кремінщині – Свято-Іллінський чоловічий монастир. Mm-hmm.